У народі кажуть, трьохкольорова кішка приносить до будинку щастя. Тож за своїм власним пухнастим щастям приходьте до ботанічного саду. Вони ще зовсім маленькі, але вже дуже активні та грайливі. Четверо кошенят, яких народила кішка у ботанічному саду, готуються до того, аби знайти господарів. Окрім малечі, тут живе ціла котяча династія, яка товаришує із іншими тваринами саду – черепахою, мавпою та собаками. Подобне тягнеться к подобному. Я не можу назвати ні одного чоловіка, працівника ботанічного саду, який би відносився недоброжелательно к этим питомцам. Мы подбираем всех котят, мы подбираем всех собачек, мы подбираем черепах, мы их подкармливаем, мы их выращиваем. Наразі кошенятам близько місяця. Вони активні та невибагливі у їжі. Охочі йдуть до рук, контактні та грайливі. Дві кішечки та два маленьких котики шукають родину, в котрій їх не тільки прихистять, а й любитимуть. Вікторія Біла, Ірина Хомуцька, телеканал Z.